чорну хустку стягнувши з голови на плече, десь кохана ридає, сумує бабуся, односельців за хлопцями в грудях пече, на холодній плиті відчеканили ймення. Зупинив клятий ворог молодече життя. Ви ж любили в країну і боролись з натхненням, до загину любили, до забуття. Альтом плаче струна з дичавілої скрипки, і чманіє душа від реальних думок. Серце матері вклякло, і душа стала дибки. Запах ладану і свічки б'є у висок. Зупинись на хвилину, припади на коліно. Тут алея героїв, що пішли в небуття за сьогоднішній день, за свою Україну, за майбутнє держави, за наше життя.